Мукачеві попрощалися з полеглим героєм, підполковником, військовослужбовцем Ужгородського зонального відділу військової служби правопорядку Богданом Фок. Чин похорону відбувся у кафедральному соборі на честь ікони Почаївської Божої Матері. Ми всі призвані бути до любові, призвані допомагати друг другу, захищати один одного і тим самим виконувати заповіді Божі. Але відійшовши від Бога, ми забуваємо за цю заповідь, і людина хоче все більше і більше собі приобрести. Богдан Фок народився 16 вересня 1982 року. Чоловік був щирим патріотом та гідним сином своєї батьківщини. Хоробро йшов у бій, адже мав на меті вибороти світле майбутнє для своїх рідних. Кожного дня відходять сини України в загробне життя. Кожного разу, проводжаючи в загробне життя воїнів, ми відчуваємо ту біль, ту тяжість, яка лягла на плечі українського народу. І сьогодні ми зібралися, щоб провести останню дорогу героя воїна Богдана. З героєм попрощалася родина, друзі, побратими та вся мукачівська громада. 41-річний захисник загинув 10 грудня 2023 року, обороняючи батьківщину та всіх українців. Українського воїну підтримати в їхній нелегкій боротьбі за свободу, за мир, за спокій, щоб вони чим більше, ми кожного разу молимося за кожне богослужіння, молимося, щоб Господь послав перемогу, Божа Мати, щоб завжди проявила свою милість і допомогла нашим Збройним силам перемогти агресора. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким загиблого захисника. Пам'ять про героїчні вчинки військовослужбовця житиме у серцях українців вічно, адже герої не вмирають.